По-перше, я хочу розвіяти всі міфи, тому що, знаєте, тільки починають щось робити, люди кажуть, ламають, крушать і так далі. На місці цього майданчика буде дійсно новий, класний, сучасний, інклюзивний майданчик. Для дітей і з обмеженими можливостями, і для звичайних дітей. Це повинна бути така спільна площадка для комунікації, для спілкування дітей і для розвитку їхнього. Нам дійсно теж пощастило, вдалося залучити кошти обласного бюджету, 3 мільйони гривень, на влаштування такого інклюзивного майданчика. Він буде розширений, майже в два рази більше, ніж цей. І в цю сторону, і в цю сторону буде розширений майданчик. Задача наша, як міської влади, і за наші кошти, зробити основу, зробити, ну, по-перше, демонтаж це цього, що є, зробити основу, там, пісочну підсипку, щебенева різної фракції, от, відсівом, тобто вирівняти майданчик і зробити бордюри. Також ми робимо освітлення навколо дитячого майданчика, лавочки, ну і облагороджування там прилеглої території, тобто влаштування плитки і таке інше. Далі вже за кошти обласного бюджету, вже сам майданчик, він коштує, вже повторюсь, 3 мільйона гривень. Із них майже 1,5 мільйона гривень займає саме резинове покриття товщиною 3 сантиметри. Це поверхня резинова, сучасна, яка створює безпечні умови для перебування дітей. А решта – це елементів, я точно вам не скажу, яка кількість, ну буде велика кількість все-таки. 17 соток землі, 1700 квадратних метрів, буде зайнято повністю різними ігровими елементами. От. Це теж будуть сучасні конструкції, сучасний безпечний пластик і таке інше, тобто, який відповідає всім вимогам. Наша задача до 15 серпня зробити ці підготовчі роботи, от. А з 15 серпня вже почнеться монтаж саме самого цього покриття і цих конструкцій ігрових. От. Тому хочу заспокоїти всіх мешканців, що робиться не розвал, не розруха, а навпаки, буде дійсно більш облагороджене культурне місце. Я впевнений, що діти будуть задоволені і батьки теж. А результат коли можна буде фінальний побачити? Ну, фінальний, я надіюсь, ну, задача взагалі стоїть до 1 вересня запустити цей майданчик. Орієнтовно планується з 15 серпня монтаж уже красоти самої. От. Що стосується цих старих елементів, то вони теж будуть зняті, ми їх відреставруємо і, я думаю, знайдемо місце, де їх примінити. Чи в якомусь дитячому садочку, чи десь інше. Ну, тобто теж не буде викинуто однозначно. В якомусь мікрорайоні міста? Так, в якомусь мікрорайоні міста або в дитячому садочку це буде встановлено. Так що максимально ефективно його треба робити. Ми сьогодні приступили до демонтажу дитячого майданчика, що знаходиться в центрі міста. І наше завдання сьогодні – зняти всі споруди, огорожу і поверхневий шар, тобто плитку. На сьогодні першочергова задача стоїть така. На цьому місці буде збудовано новий інклюзивний дитячий майданчик, новий, трохи більший, кращий. Ці всі матеріали ми перевозимо до нас на підприємство, на базу комунальника. Огорожу ми, напевно, відвеземо на інше підприємство, де вона буде оброблена, піскоструєна, пофарбована і надалі вона на цьому місці трохи іншим способом буде встановлена.